Вельмишановний пане президенте, шановні члени Світового конгресу українців, щиросердечно вітаємо вас і всіх громадських об'єднань з великим ювілеєм 50-річчям заснування Світового конгресу українців. Товариство української культури в Угорщині є складовою і невід'ємною частиною потужного об'єднання світового українства. Ми, українці Угорщини, усвідомлюємо, яке велике значення має для нас членство у Світовому конгресі українців. Бути причетним до могутнього українського лобі у світі, відчувати його підтримку в скрутні часи становлення та життя українців Угорщини – це той великий скарб, який ми повинні берегти. Наше гасло на честь заснування 50-річчя Світового конгресу українців «Українці разом! Майбутнє за нами» відображає єство світової української спільноти. А головне, 25 років існує незалежна українська держава, за яку боролись засновники Світового конгресу українців. І цю боротьбу тепер продовжуємо і ми, українці сьогоднішнього часу. Нашими об'єднаними силами ми підтримуємо Україну у війні, яку нав'язала нам агресивна Росія. Підтримуємо Україну гуманітарною допомогою, політичним лобізмом, пропагуванням української культури і мови у всьому світі. Наша підтримка надає Україні сил, а ми від України черпаємо сили для збереження української ідентичності на теренах нашого проживання. 20-мільйонна українська діаспора є великою рушійною силою у зміцненні позитивного іміджу української держави у світі. У єдності наша сила. Слава Україні! Слава героям, які захищають її незалежність! Ми переможемо! Правда за нами! Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри! Сердечний вам привіт від Союзу синів українців Сербії, від вашої діаспори, котра там живе, а котра тут переселилася за час Австро-Угорщини з території Закарпаття, Пашивщини, Лемківщини і Галичини. Окремо хочемо привітати наших краян, котрі до вас переселилися з території колишньої Югославії, за час конфліктів, котрі були у нас в 10-х роках 20-го століття. Ми їх закликаємо, щоб як і у нас, що були, так були і так було і у вас, щоб трималися разом і були активні в українських об'єднаннях і організаціях. Вітаємо вас святом 50-ліття Світового конгресу українців. Бажаємо багато успіхів у роботі. Дороге світове українство, вітаємо вас півстолітнім ювілеєм. 50 років тому новостворений Світовий конгрес вільних українців об'єднав українців у всіх куточках світу. Він став голосом поневоленої України, захищав національну ідентичність українців, плекав рідну українську материнську мову, захищав національні інтереси України. Сьогодні, коли українські воїни зі зброєю в руках відстоюють нашу землю на сході України, Світовий конгрес українців, українці у всьому світі допомагають їм. Тож ми низький уклін вам, вдячні вам і гостинно вас запрошуємо до Іспанії. Шановні члени Світового конгресу українців, українці Вірменії щиро вітають всіх вас та особисто президента СКУ Євгена Чолія з великим і славним ювілеєм. Протягом півстоліття Світовий конгрес українців багато і плідно працював. Члени СКУ віддавали і віддають свій час і сили на благо українського народу. Дуже важливо, що у Світового українства є головна організація, яка представляє інтереси 20-мільйонної української діаспори у всьому світі. Ви є прикладом для всіх нас. Бажаємо вам
подальших успіхів у діяльності і досягнення всіх поставлених цілей на благо єдиної і міцної держави, нашої ненькій України. Вельмишановне товариство, вас вітає українська молодіжна організація «Ластівка» в Данії. Дозвольте привітати вас з ювілеєм, з 50-літтям Світового конгресу українців. Бажаємо вам всім здоров'я, енергії, оптимізму, гарного настрою та удачі. Продовжуйте так само успішно керувати і вести наш корабель до наміченої мети, вміло обходячи всі бурі і підводні камені. Нехай ваша праця завжди буде високо оцінена. Колеги поважають, а робота приносить тільки задоволення. Ми підтримуємо та пишаємось вами. Слава Україні! Героям слава!